Так, всім доброго дня. Перш за все, хочу привітати всіх наших гостей та всіх, хто зараз слідкує за ходом прес-конференції в соціальних мережах, Фейсбуці та Інстаграм. Чемпіонат був найбільш масштабним за всю історію взагалі існування козацького двобою, оскільки було представлено 1200 учасників, представників 12 країн світу. І наші хлопці та дівчата, які вибороли титули чемпіонів світу, щонайменше провели по 7-8 поєдинків впродовж 4 днів проведення чемпіонату. І тому даний успіх є дуже значущим для нас як тренерів і взагалі для розвитку козацького двобою на Волині. Спортсменам бійцівських клубів «Воїн» та «Прайд» вдалося вибороти чемпіонські титули в різних розділах, зокрема розділ ММА, «Борня 3» та «Герць», «Борня 2» – це аналог рукопашного бою та ушу санда, і розділ «Борня 1» – це аналог кікбоксингу. Також нещодавно до козацького двобою також додався розділ «Боротьба греплінг», що є також пріоритетним для розвитку наших видів спорту, тому наші спортсмени також успішно в цьому розділі виступили. Збори були перед цим чемпіонатом світу, на які їздили хлопці з «Воїна» і з «Прайда». Долучалися до цього другі тренери так само. Ми так само їздили в клуб «Барс» в Кривий Ріг. Там проходили підготовку. На зборах, як кажуть, ростемо і готуємося. Збори і наші всі соревнования, і поїздки, вони б не состоялись, якщо б не було дружної і чіткої, слаженої роботи нашого спонсорського колективу, наших меценатів. Це люди, які предані своєму ділу і відривають від себе, відривають від бізнесу якісь немалі средства, я скажу, і дають можливість нашим спортсменам реалізовувати плани тренеру. Проходили збори в Києві, в спортивному клубі «Гермес», там, де тренується відомий боєць Ярослав Амосов, брати Парубченки. Завдяки спонсорам ми прийшли там збір і принесли золоті медалі. Враження від змагань дуже хороші. Я провів 7 поєдинків у двох розділах. І хочу сказати, по-перше, дякую тренерам Руслану Павлюку та Кулакову Олександру за мою підготовку. Хочу сказати дякую батькам та спонсорам. У військових боях були різні суперниці з різних країн. Так наші українки насильніші? У вас будуть і бізнесмени, і політики, тому що у вас є бажання досягати мети, і ніколи ніяка ціль не досягається. Ну, так от тато сказав, мама, я знаю, що на ваших батьків так само лягає немала ноша, тому десь дотичний до того, що дитина займається, я розпочав підтримувати дітей, скажімо, в спорті. Мені дуже дивно, що настільки мало людей хочуть підтримувати. Мені здається, що це такий нормальний стимул, такий нормальний потяг, що більшість бізнесменів Луцька повинні все-таки на добровільних умовах звертатися до таких клубів і надавати якусь фінансову підтримку. Не треба там мільйон зразу виділяти. 2-3-4 тисячі якихось, навіть ситуативно одноразово, воно вже поможе. Прошу підтягуватися. Треба гордитися, що в нас є на Волині представлені такі люди, тому що в жодному регіоні немає настільки розвинутого спорту. Навіть моя дитина займається, Олександра Кулакова, яка зарядила мене гарним прикладом, і я сам особисто почав займатися. Показуєте приклад, своєю перемогою ви надихаєте. Ви показуєте і вашим однолітком, і молоді, що якщо ти ставиш перед собою ціль, її можна досягнути, але її можна досягнути тільки тяжкою працею, щоденною працею. І ви показуєте не тільки свій розвиток, ви стимулюєте розвиватися і іншу молодь, яка і в тому числі збільшуєте цю чисельність тих людей, які йдуть в спорт. Наші спортсмени, треба віддати їм належне, продемонстрували надзвичайно високий рівень. Якби це і надихнуло нас, як керівництво федерації, провести таку першу конференцію, так пробну в такому форматі. Тому що я вважаю, що такі події треба висвітлювати. І я хочу подякувати всім представникам засобів масової інформації.